Йоганн Себастьян Бах, прелюдія і фуга, соль дієз мінор. Перший том, добре темперований клавір. Прошу. Зупинимося тут. Другу фразу не крещендуємо в кінці. Першу так, ти заграли, а другу не треба крещендувати в кінці. І чуть активніше в ноту. Ще кілька років тому свої поради, як краще зіграти ту чи іншу музичну композицію, викладач Рівненського музичного училища Юрій Яковенко давав Ігорю Штогрину. Цього хлопця він пам'ятає і донині, адже Ігор мав неабиякий талант. Юнак дуже тонко відчував кожну ноту. Таких, як він, каже Юрій Яковенко, небагато. За довгий час роботи, з 1979 року по теперішній час, багато дітей, студентів, хлопчиків, дівчаток перейшло через наш відділ, і я мав змогу їх вчити грати на баяні, на акордіоні. У 2005 році, після закінчення дитячої музичної школи число 1 міста Рівного, до нас поступив на навчатися Ігор Штогрин, інструмент акордеон. Хочу пригадати, що це був по-своєму досить цікавий хлопчик. Він мав дар, мав гарний слух, любив музику, любив свою спеціальність уже з перших днів, з першого року навчання. Любов до музики Ігорю прищепив його батько. Він обожнював грати на акордеоні. Я спочатку не знав, що це воно так, але в процесі навчання я швидко довідався, що його тато кожен день після роботи приходить додому і по півтори-дві години грає на цьому інструменті. І потім далі глибше довідався, що вони з Ігорем мали і дует такий, ну, сімейний, як батько і син. І вони приймали участь там в концертах і в музичній школі, і вдома, як любителі, мали такий дар і бажання заграти разом. І я побачив, що це музикальна сім'я. Бо колись тато мені вже пізніше розповів, що його колись не віддали до навчатися на музику, а він дуже хотів. Ось. І він тепер це якби реабілітовує те, що той, що не вдалося зробити, коли він був такий, як його син Ігор. Ось. І він хотів, щоб його син вивчився грати. Грати на акордеоні подобалося й Ігорю, щодня він наполегливо займався. А коли щось не виходило, йшов за порадою до свого вчителя Юрія Яковенка. Коли щось не виходило, він приходив і все починалося з музичних, самих простих музичних компонентів. Це виставлення аплікатури, встановлення точного метрично-ритмічного контролю, встановлення артикуляції штрихів, ведення інтонаційної структури, інтонаційної природи музики. Ось. І коли він отримував таку інформацію, то він завжди дотошно її і ґрунтовно обробляв як і в училищі, так і вдома. Тобто багато займався. Брав Ігор і активну участь в усіх концертах. Хлопцю подобалось грати на публіку і дарувати їй свою музику. Він грав різні твори, але, зокрема, хочеться відмітити такі твори, як Бартона, токата і фуга ре мінор, Піно, соната для акордеона, написана спеціально, експромт Власова. Ну, цілий ряд інших творів, як і класичних, так і естрадних творів. Крім всього того, він грав в ансамблі із баяністом, своїм однокурсником Назар Халанчук.
і досить успішно. Вони приймали участь в різних концертах по області і за межами області. Хочу сказати про такі концерти, як у місті Атомщиків, це місто Кузнецьовськ, далі в Корці, в Млинові, в Дубно, в Здолбунові. Ось. А також приймали участь у звітних концертах нашого відділу і музичного училища. Цей дует існував на протязі 2 років, 3-го і 4-го курсу музичного училища. Але вони проявляли цікавість і також грали цікаві твори. Баха концерт ре-мінорний, «Світло і тіні» Пеціґоні, страдна п'єска, старий мотив Євгена Дербенка та інші. Ось. Справа в тім, що вони проявляли до цього цікавість і бажання, і хочеться сказати, що в них то був Божа іскрація від, або як сказати, музичний дрик. В них був всередині цей огонь, горів, і вони це робили. Як вам вдається розгледіти, от в кого є ця Божа іскра, так як ви кажете, а в кого немає? Ну, справа в тім, що, по-перше, це люди, які чують, мають досить розвинений музичний слух, і природний слух, і музичний. Ось, і їх не треба заставляти до заняттів, вони це роблять самостійно, тільки даєш їм матеріал, і вони його опрацьовують, даєш настанову, і справа покращується. Ігор опанував тут у нас гру і на готовому акордіоні, і на готово-виборному акордіоні. Ось це сьогодні акордіон, він існує як в нашій країні, так і за кордоном, як готово-виборний багатотембровий інструмент. Ось тому я хотів сказати, що він опанував гру. І коли був у нас голова Державної комісії, народний артист, професор Львівської національної музичної академії Олег Романович Криштацький, то він йому виставив 5 за його гру. Тобто його гра переконала. Акордеон – непростий інструмент, він має свої примхи, і грати на ньому зможе не кожен, каже Юрій Яковенко. Треба, щоб людина мала від природи гарний слух, от, і точне відчуття ритма, метра. Ці компоненти насамперед дуже важливі. Ось. Потім все остальне розвивається в процесі навчання, в процесі пізнання, то йде від простого до складного. Я у своїй манері роботи або в своєму викладанні на інструменті йду від простого до складного. Не даю спочатку складних творів, поки той чи інший виконавець майбутній не засвоїть добре саме прості функції, починаючи з посадки, аплікатури, артикуляції, штрихів.
інтонації ведення і зміни міха. Грати саме на цьому інструменті Ігорю вдавалося з неабиякою легкістю, пригадує Юрій Яковенко. У нього від природи все, як для музиканта, в нього все є. Він є даровитий від природи, і з ним працювати було нескладно. Як щось не виходило, то він сильно переживав і старався добитися, щоб воно вийшло так, як воно має бути. От, і опирався в першу чергу на природні можливості. І потім включав, додавав мої підказки або мої поради, щоб добитися того чи іншого переконливого виконання музики. Музичне училище Ігор закінчив у 2009 році, але з акордіоном не попрощався. Ба навіть більше, своє виконання він записує на відеокамеру. Нещодавно почав монтувати і кліпи. На їх створення юнака надихнула поїздка до Хорватії. Саме там, далеко у горах, на фоні моря, він і записав перше відео. Після повернення в Україну вирішив продовжити почати. Для роботи спеціально придбав в інтернеті полотно зеленого кольору. Саме на його фоні Ігор і записує відео, потім переносить дані до комп'ютера і починає творити. Найбільше до вподоби Ігорю виконувати українські пісні. Їх особливо любить і його родина. Ігор Штогрин святкує своє 25-річчя. Із ювілеєм його щиро вітають рідні та близькі та бажають міцного здоров'я, безмежного щастя та успіхів в усіх починаннях. Нехай музика, яку грає Ігор, і надалі окриляє та надихає оточуючих, а сам музикант не втомлюється творити. До вітань приєднується і колектив телеканалу «Сфера ТВ».